вітаю усіх, хто доєднався до ефіру першого Подільського. Традиційно о цій порі підсумовуємо головні новини Хмельниччини за добу, тож розпочинаємо. На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 48-річний житель Івано-Франківської області. Аварія сталася 7 листопада посеред ночі на трасі М-30 поблизу Летичева. Автомобіль Nissan X-Trail під керуванням 48-річного жителя Івано-Франківщини зіткнувся з вантажівкою Mercedes-Benz, за кермом якої перебував 47-річний житель Рівненської області. В результаті ДТП водій легковика від отриманих травм загинув на місці події. За фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Розгулював по місту з гранатою у руках. У Кам'янці-Подільському поліцейські спільно з нацгвардійцями затримали молодика, котрий із вибухонебезпечним предметом ходив центральною вулицею. Повідомлення про випадок на лінію 102 надійшло ввечері. На місце події негайно прибув патруль нацгвардії, патрульний екіпаж поліції та слідчо-оперативна група. Спільними зусиллями чоловіка затримали. Підозрілий предмет направили на експертизу. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. У Старокостянтинові поліцейські оголосили про підозру місцевому жителю, який до смерті побив 60-річного чоловіка. Подія сталася 4 листопада. Повернувшись з риболовлі, 32-річний чоловік заскочив вдома свою співмешканку, яка пиячила з іншим. На ґрунті ревнощів підозрюваний завдав численні удари по тілу та голові потерпілого, внаслідок чого той помер. Зрозумівши, що накоїв, ревнивець викликав поліцію. Правоохоронці негайно прибули на місце події. Зловмисника затримали. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Житомирські прокурори повідомили про підозру у розбої 31-річному жителю Хмельниччини. Напад, поєднаний із насильством, був вчинений за попередньою змовою групою осіб. У січні 2021 року зловмисник разом з декількома спільниками, особи яких на даний час встановлюються, напали на 58-річного пенсіонера МВС, жителя Рівненщини. Спершу вони придбали автомобіль, запаслися декількома комплектами номерних знаків, масками-балаклавами тощо. Екіпірувавшись, вистежили пенсіонера, який того дня перевозив значну суму грошей. Напали тоді, коли потерпілий зупинився на узбіччі. Злочинці завдали чоловіку декілька сильних ударів, викрали його речі, зокрема сумку з документами і грошима у різних національних валютах, та зникли. Внаслідок розбійного нападу потерпілому заподіяно матеріальних збитків на суму понад 1 600 000 гривень. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Незаконно порибалили на понад 500 000 гривень. На річці Бованець, що у Хмельницькому районі, рибоохоронці викрили двох браконьєрів, котрі, піймавши 59 коропів, одного білого амура та більше 80 товстолобів, завдали чималих збитків водному господарству. Загальна сума шкоди становить більше як 500 000 гривень. На порушників складено адмінпротоколи. Наразі матеріали справи передано до суду. І до інших тем. Жителі вулиці Вокзальна, що у мікрорайоні Гречани в обласному центрі, скаржаться, втомилися від смороду. В пошуках причини неприємного запаху вони натрапили на каналізаційну трубу, із якої стікає незрозуміла речовина. Як вирішуватимуть ситуацію та, зрештою, чи вдасться, це дізнавалася Оксана Медведєва. Нестерпний сморід на власному подвір'ї. Мешканці вулиці Вокзальна, що у мікрорайоні Гречани, потерпають від неприємного запаху. Його причину спершу хотіли знайти та усунути самостійно. Пошуки розпочали зі штучного ставка, який межує з городами місцевих. Водойму ще кілька десятків років тому викопали міські владці задля збору дощових вод, аби хати не підтоплювало. Тому люди припускають, ставок використовують не за призначенням. Такі висновки зробили після того, як виявили сумнівну каналізаційну трубу та аж позеленіла від бруду. Дуже сильні запахи такі неприємні відчули і не знали, звідки це, і от обнаружили, що йде труба от з тієї сторони. А що це зливають, ми не знаємо. Хочемо вияснити, хто це і що це нам зливають.
Окрім дискомфорту, який створює сморід, жителі вокзальної почали хвилюватися за власне здоров'я. Кажуть, кілька господарств зі всієї вулиці живуть без централізованого водопостачання і щодня користуються криницями. Припускають, туди може потрапити забруднена вода з водойми. Рівень води в криниці такий точно, як і в рові. І ця вся вода попадає в криниці. Це виходить, що наші дома і всі споживають погану воду. Люди додають, у поважному віці від життя вже не так багато хочуть. Ми хочемо жити спокійно і чистим повітрям дихати і пити чисту воду. Самостійно знайти винуватих немає можливості, тому мешканці вокзальної із колективною заявою звернулися до поліції. Працівниками поліції наразі по цьому зверненню проводиться перевірка. Будуть відібрані пояснення, опитані люди. На місце події вже приїжджала державна екологічна інспекція. Наразі ми очікуємо результати експертизи. За необхідності будуть залучені інші державні служби. Скільки триватиме перевірка, термінів не знають, але як розвиватиметься ситуація, надалі обов'язково простежимо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». І про людей, які знайшли другий дім на Хмельниччині. Історія родини переселенки з Херсонської області Інни Козачок вражає неймовірно складною дорогою в евакуацію. А ще справжнім патріотизмом та волею до перемоги. Усе чули та покажуть вам наші журналісти. Довга дорога в евакуацію для родини Інни з Херсонщини виявилася своєрідною дорогою життя. Адже не всім сім'ям, які спільно намагалися виїхати з окупації, вдалося потрапити на підконтрольні Україні території. Я до останнього трималася, коли в сусідній будинок просто не прилетів снаряд. Ну він не розірвався. Він так застряв. Тоді я дуже злякалася, коли твій будинок просто затрясся. Мені здавалося, що криша піднялася, вікна сюди і назад все склалося. Коли я це побачила, я вже все. У той час уже на блокпостах у вільну Україну не пропускали. Тож довелося по сусідніх селах ночувати у далеких знайомих, сподіваючись прорватися хоч десь. Таких спроб було 4. Тут пішло таке, що вони ходять, росіяни це ж з цим бурятам, вони ходять і кажуть, ми пропускаємо тих, хто їде на операцію, або у кого є направлення на лічення, або там інвалідів, тяжелобольних, ми їх пропускаємо. Приходить така ідея, що у нас є медичні картки наших дітей, що тут, кажу, тут же ж є лікарня. Ми їдемо в лікарню, я благодарна цьому лікарю. Ти згодився дати нам цю справку липову, що свою дитину я везла в онкодиспансер. Моїх знайомих вона їхала в інститут серця з дитиною. Так вдалося все ж проїхати перший блокпост, а за ним і другий, і третій, і дванадцятий. До слова, останній з них був закамуфльований під український. З 5 родин, що їхали колоною, вирвалося лише 2. А вже за кілька місяців чоловік Інни пішов у військомат. Він мені каже, їм цього не можна було, в Херсонському напрямку він їде. Каже, я ж хотів домой приїхати першим. Вони приїхали в Херсонському напрямку туди. Там вже познайомилися там з хлопцями, один хлопець з Хмельницького, вони там здружилися. Спочатку ми казали, наше життя поділилося до війни і після того, як ми переїхали в чуже місто. А тепер моє життя поділилося до, після і після-після. Тепер життя Інни з дітьми має щодня ще один маркер. В обумовлений час вони чекають дзвінка з фронту, щоб знову почути рідний голос чоловіка і впевнитися, що перемога не за горами. Свідомі водії уже готують свої автомобілі до холодів. З метою безпеки ще до перших відчутних морозів хмельничани активно змінюють літні шини на зимові. Оскільки цього сезону обійдеться заміна покришок, розповість перший подільський. З настанням перших холодів завбачливі хмельничани розпочали перевзувати свої автомобілі на зимовий період. Більшість опитаних нами водіїв уже встигли замінити шини. Діляться, нову зимову гуму не купували, бо мають її з минулого року. Змінив так. У мене був комплект шин, я минулого року придбав собі зимові, тому тільки за зміну 550 гривень. Це безпека, тому що зараз один день сонця, а на інший день вже може бути заморозок. Вже зміняв.
Вже отопительний сезон почався, значить можна міняти. Такі двохрічні вже. Ну, ще не змінив, зазвичай роблю, коли середня температура опускається нижче там 6-4 градусів. Так дивлюся, ще погоду слідкую, ще показує плюсова температура. Шини радять перевзувати на зимові тоді, коли середньодобова температура тримається на рівні 7 градусів тепла. Та, як зазначають синоптики, позначки термометра різко можуть впасти найближчим часом. Тож, аби не стояти у довгих чергах, майстри шиномонтажу рекомендують не затягувати із заміною покришок. Також слід зважати на перебої з електропостачанням та повітряні тривоги, які уповільнять процес. Наразі за день точка шиномонтажу обслуговує близько 30 автівок. Водії переважно обирають шини середньої ціни. Так, люди записуються, вже в чергу стоять. Середня вартість шини десь в районі 2-2,5 тисяч гривень, це якщо брати там 15-14 розмір. Встановлення зимових покришок обійдеться орієнтовно у 600 гривень, якщо такі вже є в запасі. В середньому шин має вистачити на 3 холодних сезони. Фахівці не радять купувати вживані колеса та не встановлювати їх самостійно. Краще довіритись фахівцям. Можна вибрати і наш український бренд, але я би радив вибрати щось з корейського, Nexen, Roadstone. Досить непоганий варіант Туреччина. Ну, ціна – це не основний параметр. Варто вибирати якісний бренд, щоб шина була м'якою, щоб хорошо тримала дороги. Висота протектора, якщо це, наприклад, бушна шина, не була нижчою хоча б 4-5 мм. На вчасному встановленні зимових шин наголошують у службі автодоріг області. Кажуть, літня гума взимку втрачає еластичні властивості, що збільшує ризик аварійних ситуацій. Як показує досвід минулих років, дуже велика кількість ДТП в зимовий період стається через нехтування водіями цього простого правила – заміни сезонної заміни гуми. Сезонна заміна гуми допоможе уникнути багатьох аварійних ситуацій, зберегти здоров'я та життя власне, близьких людей та оточуючих. Іванна Шимчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Часті перебої із електропостачанням та віялові відключення завдають клопотів. І не лише із використанням побутових приладів. Хвилюються громадяни, аби за таких умов не зіпсувалися продукти, які зберігаються у холодильнику. Але фахівці заспокоюють. Камери зможуть тримати холод до 4 годин після від'єднання від мережі. А от як зберегти свіжість харчів надовше, довідувались наші журналісти. Після масових атак ворога на енергетичну інфраструктуру України жителі міст і сіл годинами сидять без світла. Але якщо для людей відсутність електрики – це дискомфорт, а зміна планів, то для їжі, яка зберігається в холодильнику – це дорога у смітник. Проте, як кажуть фахівці, продукти, які зберігаються у морозилці без світла до 6 годин, суттєвих змін не зазнають. Зазвичай в морозильних камерах, які продукти, які знаходяться, він не зазнає дуже значних таких змін. Ну, єдине, що може бути, це морозиво. Так, воно може розтанути, трошки підтане масло. Але такі продукти, як риба, м'ясо, масло, в залежності від того, в якому воно пакуванні знаходиться, воно може і не, якби це для нього може температура бути і не критична. Більш критичніша є температура в холодильнику, так як там температура плюс 6, плюс 8. Щоб харчі протрималися свіжими довше, після випнення електрик намагайтеся якнайрідше відчиняти холодильник та морозильну камеру. Якщо продукти доведеться виймати, до приготування варто підтримувати їх температуру в межах 4 градусів по Цельсію. Допоможуть у цьому контейнери з кригою, яку потрібно заморозити заздалегідь. Курячі яйця можуть зберігатися за кімнатної температури до тижня, але є спосіб цей термін продовжити – вимити їх у солоній воді та протерти. Потім покласти в мішачок із рисом та зав'язати. А от з маслом ситуація складніша. Якщо залишити його без холоду, довго воно не проживе. Краще те масло розтопити, присмачити ним кашу, присмачити картоплю, макаронні вироби, тобто для бутерброда вже, звичайно, не дуже доцільно його використовувати. Що стосується йогуртів, наприклад, молочної продукції, то там якби також передбачені ті вимоги, що вони мусять дотримуватися якби температури там плюс 8, плюс 10 градусів. Найкращими помічниками у збереженні свіжості продуктів фахівці називають термосумки. Вони довго підтримуватимуть потрібну температуру та не дадуть незапланованим перебоям із електрикою зіпсувати вам вечерю. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Напередодні у застосунку «Дія» завершилось опитування щодо претендентів у журі на нацвідбір Євробачення. Найбільше голосів від українців отримали Тарас Тополя, Джамала та Юлія Саніна. Загалом в опитуванні взяли участь понад 500 тисяч користувачів. А чи голосували хмельничани та кого підтримували – дивіться в рубриці «Питання дня».
Завершилось народне голосування за претендентів на місце журі в національному відборі на Євробачення. Чи голосували ви і за кого? Ні, взагалі не голосувала, навіть не чула про цей відбір. Можливо, би за Юлію Саніну або за Тараса Тополю. А чому саме ці претенденти? Мені подобається, імпонує їхня творчість. Ні, я не голосував, не маю навіть кого дивитися. Є така ситуація в державі, що не до цього. А за кого би проголосували? Списку Юлія Саніна, Тарас Тополя, Дзідзю, Тіна Кароль, Джамала? За Тополю, скоріш за все. А чому саме за Тараса Тополя? Мені більш подобається його виконання як артист. Саніна. Дуже сильний виконавець, дійсно така справжня українка, яка підтримує Україну. Думаю, перше місце точно буде за нею, якщо вона далі ще піде. В принципі, всі ті, що ви назвали, досить гідні. Я думаю, що правильне рішення. А ви б особисто за кого проголосували? Навіть не з цього? Полі однозначно. А чому саме за того? Не знаю, якось і раніше була більш його прихильником. Особливо зараз, вже останніх цих півроку. За Тіну Кароль, напевно. А чому не скажу? Про Саніну. Я її люблю. Завершилось народне голосування за претендентів на місце у журі в національному відборі на Євробачення. Чи голосували ви та за кого? Ні, не голосувала. Мабуть, що Тіна Кароль, вона мені завжди подобалась. Дуже гарна співачка, гарні пісні, гарна жінка. Підтримуй суспільство, отримай винагороду. У Кам'янці-Подільському запрацював пункт соціальної підтримки з цікавинкою. Це магазин, у якому все можна купити без грошей. Тож, за яким принципом він працює, бачили наші журналісти. На перший погляд, це звичайний продуктовий магазин на околиці Кам'янця-Подільського. Проте цінники, якщо уважно до них придивитися, викликають подив. Адже валютою замість гривні тут слугують бали. Їх можна заробити улюбленою корисною справою. До прикладу, Наталя в місцевому університеті працює на кафедрі соціальної педагогіки, а ще додатково допомагає дітям-переселенцям. У центрі ми працюємо з колегою разом як тренери програми «Діти та війна. Навчання технікам зцілення». Так, і надаємо таку психологічну допомогу внутрішньопереміщеним особам і кам'янчанам, які також звертаються до нас. Так, працюємо в такому груповому форматі за програмою, яка містить 7 занять, і намагаємося допомагати людям побороти стрес, побороти тривожність. Подібні магазини – звичайна річ для європейців. У них, власне, і запозичили ідею. У свою чергу, люди, які вже встигли попрацювати у новому форматі, відзначають, що такі проекти дійсно мотивують. Якраз от соціальний проект та соціальний магазин, який відкритий, в якому ми сьогодні знаходимося, це та мотивація для мене особисто і для інших здійснювати свою роботу більш якісно і вмотивовано не тільки внутрішньо, але і зовнішньо, тобто за допомогою тих людей, які організували цей магазин. Бонуси отримують за простим принципом. За кожну годину, яку людина витрачає на користь суспільства, вона отримує 2 бали. Однак є певні межі. Їх максимальна кількість на місяць не може перевищувати 300. Отримуючи сертифікати, ваучери у розмірі 30 балів, людина може піти додому з повними 2 сумками, набитими всього, чого вона бажає для своєї родини. Я, власне, думаю, що цей проєкт навіть індивідуалізує певним чином людей, які, власне, мають свої професійні навички. Робити улюблену справу і отримувати приємні бонуси можуть усі бажаючі. Зі своїми ідеями та пропозиціями слід звертатися у Центр соціальної підтримки, який розташований у приміщенні Кам'янець-Подільської районної ради. Підтримуємо один одного, адже зараз це вкрай важливо. Дякуємо, що були з нами, та до нових зустрічей на Першому Подільському.